Но бомбардировка мирного города это то, что не видела Украина со времен Гитлера. Каждого кошки под боком. Сейчас вот такая самая большая проблема, это вот накормить кошек. А продукты, гуманитарная допомога? Брали уже вчера, ходили, сейчас вот идем. Где она обычно раздается, где-то в центральном месте, да? Да, там ее собрали возле второй школы. Спортзале. Спортзале второй школы, там гуманитарные грузы туда приходят, они там складируют, потом можно подойти взять. Ну, как говоришь, где живешь, сколько человек. Они там, а что набор. Дают, скажите? Ну, дают там обычно как хлеб, консервы, крупы, да, крупы, макароны. Ну, там хлеб, консервы, макароны. Знайшли їх у подвалі, в погрібі вони сиділи, Валя з Юрою. Сказали їм вийти, вони вийшли.
то Валя там на коліна падала, щоб вони її не трогали. Молилась і хрестилася, щоб вони їх оставили в живих і не трогали їх. Ну вони не трогали, але серед їх були дуже жорстокі якадири, що вони ну, знущалися з наших людей. Просто знущалися, вбивали, навіть собак порозпускали, качок порозпускали людям. Ну все, багато дуже чого, ущерба навели ще і крім цього всього. Ми сиділи в подвалі, а потім вже ми виїхали. Ми не до кінця тут були, ми виїхали, бо в нас були діти. Вони вникають в політику, чого мої діти повинні страждати. Вони ходили до школи, музичну школу, звичайну школу. Почалася війна. Де ви ховалися весь час? Нам не було де ховатися, ми переїхали в новий дом. У нас подвала ще не було. Ми в хаті туалеті ховалися, під кровать ховалися, а потім діти прибігли на 6-7 день. Ніде не ховалися, просто вуха закривали. Вони вже просто привикли, вони другого життя не бачили. У 14-му році там війна, а зараз тут. Діти сказали, що тут було страшніше, як було там. Зараз хочуть у школу. Син переживає, що нема музичної школи, що він пропонує буде вчити більше. Діти переживають за мене, що я плачу. Ви можете далі, ви можете далі засняти дом, і я буду давати коментарі у пам'ятника Шевченка. Ви можете. Ми прибули ще до одного місця, де будинок влучила авіаційна бомба російська. Якого розміру це були бомби, якої вони були розрушійної сили, ви бачите по розміру воронки. Такі бомби ви знаходили для того, щоб кидати їх у полі на якісь укріплення, а російські злочинці кидали їх на мирне місто Бородянку. Не було жодного сенсу кидати бомби в житлові будинки, крім одного бажання вбивати українців. Зараз ви бачите, що ми почали розбирати завали для того, щоб знайти тіла людей, які загинули в цьому будинку. Відразу, коли це сталася трагедія, росіяни не допускали собі наших рятувальників. Ці люди загинули страшною смертю. Ті, хто вижили після падіння бомби, вони вмирали в підвалі без води, без їжі. І ми знаємо, хто винен в їх загибелі, ми знаємо прізвище цієї людини. His name is Володимир Путін. Це він направив сюди своїх військових для того, щоб вбивати українців, нищити їх, катувати.